Окупаційне правосуддя. У Криму російські силовики знову вдерлися до помешкання кримських татар. У США вшанують жертв комуністичних режимів. Ще один штат визнав Голодомор геноцидом українців. Смачний стартап. Київська школярка частує випічкою пацієнтів військового шпиталю. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Троє військових поранені під час бойових дій на Донбасі. Попередньої доби російські окупанти 20 разів відкривали прицільний вогонь по позиціях українських армійців. Із гранатометів та великокаліберних кулеметів атакували укріплення неподалік Зайцевого, Пісків, Красногорівки та Гнутового. А в районі Павлополя ворог застосував міномети 82-го калібру, БМП та зенітний комплекс. За даними розвідки, 2 бойовиків знищено, ще 3 поранено. Репортаж Геннадія Вівденка з передової. Далі. У перервах між бойовим чергуванням Станіслав у бліндажі читає російського письменника Олександра Радіщева. Путешествие з Петербурга в Москву. Що знайшли, то читаємо так, щоб тут на позиції було. Хлопці, мабуть, предыдущого оставили. У книзі, написаний Радіщевим понад 200 років тому, йдеться про утиски жителів Росії з боку влади. Автор за неї був жорстко покараний. Історичні паралелі для Станіслава очевидні. Для захисту України від руського міра у нього є крупнокаліберний кулемет. Оце труба, привезена волонтерами, стократно. Видно дуже добре. Поруч із бліндажем на цьому опорному пункті проводили інженерні роботи. Сапери закладали кумулятивні снаряди. Після підриву робота лопатами та кирками. Поки погода дозволяє, хлопці готують нову позицію. Ґрунт дуже важкий. Кам'яний сланець. Це буде нова вогнева позиція для важкого кулемета ДШК. Бійці кажуть, загострення починається, коли з того боку заходять російські війська. Они даром не стреляют, они по-умному стреляют, вот, поднимают беспилотники и точно ведут в огонь. Вот, то есть, как бы, если эти стреляют там, куда попало, вот, то есть, дают знать, что мы там есть, вот, то российские военные, они не стреляют, то есть, просто так вот, пустышки. Ну, даємо відповідь адекватну, даємо запрос, якщо дозволяють, то без цього ми їх, без пряників не залишуємо. Найманці, набрані з місцевого населення, за спостереженнями наших бійців, здебільшого імітують бойові дії. Зранку на цій ділянці фронту тихо. Тож в армійців є час, щоб і далі поглиблювати окопи. Геннадій Вівденко, Андрій Ярковой, Руслан Рів'юк, телеканал «Інтер» із Донецької області. Нових і розширених санкцій проти Росії чекає Україна у разі проведення псевдовиборів на окупованих територіях Донбасу. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент зазначив, що на сході України та в анексованому Криму Кремль відпрацьовує технології, які загрожують усій Європі. Очікую, що так звані фейкові вибори, які Росія прийняла рішення проводити 11 листопада, запустять запровадження нових санкцій та покажуть, що терпіння з Заходу також є небезмежним. В окупованому Криму знову обшуки. Сьогодні працівники ФСБ вдерлися у помешкання родини Аблямітових, що у селищі Азовському поблизу Джанкоя. Після завершення трусу Абляліма Аблямітова та його вагітну дружину Айджан забрали до управління ФСБ у Сімферополі. До них поїхав адвокат. Пізніше жінку відпустили, однак додому вона ще не повернулася. З родиною чоловіка залишилася 1,5-річна дитина подружжя. Під час обшуку батькові Абляліма стало зле. До нього викликали швидку. Юрій Луценко подав заяву про відставку. Відповідні папери генпрокурор направив напередодні у адміністрацію президента. А про наміри піти з посади заявив, що у вівторок після звіту силовиків у Раді щодо розслідування вбивства Катерини Гандзюк. Нардепи розкритикували роботу правоохоронців і створили тимчасову слідчу комісію, аби контролювати перебіг справи. Тепер заяву про відставку Луценка має затвердити спочатку президент, а потім Верховна Рада. Щоправда, тоді ж у вівторок рейтингове голосування показало, що лише 38 депутатів підтримали звільнення генпрокурора. В останню путь Катерину Гандзюк провели напередодні у Херсоні. Попрощатися з відомою громадською діячкою прийшли кілька сотень людей. Марина Михайловська поспілкувалась з рідними та друзями вбитої активістки. На будівлі Херсонської міськради приспущені прапори та досі висить плакат з надписом «Вибачте, хто замовив Катю Гандзюк?». Її робоче місце вже більше 3 місяців порожніє. У фоє – портрет з жалобною стрічкою. Сама церемонія прощання відбувалася в обласному палаці молоді. Сотні людей на вулиці та всередині приміщення. Рідні та друзі небагатослівні. Дуже прямолінійна, дуже відкрита, дуже така, можливо, десь різка в своїх судженнях, але така цілеспрямована людина. Попрощатися з Катериною Гандзюк люди приїхали з різних областей України. Її добре знали не тільки в Херсоні, і не лише волонтери та активісти. Ще за часів студентства Катерина занурилася у політичне життя, представляла інтереси херсонців в міській та обласній радах. Останні 3 роки виконувала обов'язки керуючого справами мерії та була радником Володимира Миколаєнка. Катерину знали як завзяту українську активістку та борця із корупцією. Прийшли провести в останній путь. Жінка, яка робила в нашій владі, значить, треба нам трошки мати якесь уваження. Ми мали честь знати тебе, Катя, і ти для нас великий взірець, який ми будемо передавати всім, з ким ми спілкуємося. І ми кістьми ляжемо, але знайдемо цих похитків. Вічна пам'ять. А біля будівлі управління поліції сьогодні активісти влаштували акцію з вимогою якнайшвидше назвати винних у смерті Катерини Гандзюк. Нагадаю, невідомий напав на неї 31 липня, коли жінка йшла на роботу. Плеснув обличчя сірчаною кислотою. Жінку з численними опіками доправили до обласної лікарні та вже наступного дня перевезли до Києва. Катерини не стало 4 листопада. Організатора злочину, 2 його поплічників та безпосереднього виконавця встановлено. Усі вони – учасники АТО. Їм вже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон. Центр столиці знову заблокований. Власники машин з єврономерами вимагають від Ради ухвалити законопроекти, що знижують ціни на розмитнення автівок. Ці питання є сьогодні у парламенті на порядку денному. Зокрема, зміни до податкового і митного кодексів та інших законодавчих актів стосовно ввезення транспортних засобів до України. Перевірити тарифи на доставку пенсій Укрпоштою вимагав прем'єр напередодні на засіданні уряду. Відповідне доручення вже отримала аудиторська служба. Пенсійний скандал розгорівся через відмову Укрпошти носити виплати пенсіонерам з нового року. Це, мовляв, збитково. Ольга Клюєва з подробицями. У селі Златопілля на Кіровоградщині майже половина жителів пенсіонери. Третині з них складно пересуватися. Ой, не знаємо. Будемо рачки лазити по пенсію, бо ноги ж не ходять. До райцентру, де є поштове відділення, 15 кілометрів. Звістка про те, що доставку пенсії невдовзі скасують, у селян викликає шок. Оце ж я хотів казати, куди його писати туди, щоб вони оцього не робили. У мене баба лежить уже 9 років, 8 кілометрів у Бобринець, мені 86 років. О, хіба я туди буду ходити кожен місяць у Бобрин? А карточку? Я вже її не бачу туди, встромить, де ту карточку. Уже 2 тижні поспіль пенсійне питання ніяк не можуть вирішити в столичних кабінетах. Укрпошта шантажує уряд погрозами припинити доставку пенсії, якщо Кабмін не підвищить тарифи на послуги поштарів. Я відчуваю свою відповідальність і за 4,5 мільйони пенсіонерів, і за 75 тисяч працівників Укрпошти. Тому що ми розуміємо, що якщо людина не отримує зарплату, вона пенсії не понесе. Або якщо понесе, то може не донесе. В уряді на ультиматум відповіли перевіркою господарської діяльності Укрпошти. Ми чули нещодавно там різні заяви, там будуть носити пошту, пенсії не будуть носити пенсії. Я наголошую на тому, що це неприпустимо. Нам говорять, що треба за кожну доставку пенсії заплатити, умовно кажучи, 3 гривні. У мене питання. Це реальна вартість? Чи це, може, завищена вартість? У Мінсоцполітики заявляють, зараз ведуть переговори з керівництвом Укрпошти та обіцяють знайти компроміс, щоб українські пенсіонери не отримали такий болісний новорічний сюрприз. Я абсолютно впевнений, що пошта, як державне підприємство, все-таки буде забезпечувати свою соціальну роботу. Всі роки і незалежної країни, і в Союзі пошта доставляла пенсії, і я думаю, що це буде робитися ще довгі роки. Ольга Клюєва, Олена Бринза, Олег Невідомський, новини телеканал «Інтер». Виплати боргів напередодні вимагали і шахтарі на Волині. Близько сотні працівників копальні Нововолинська влаштували пікет під вікнами місцевих чиновників. Держава завинила гірникам понад 5 мільйонів гривень зарплати. Докладніше Сніжана Сидорук. До замку Любарта у Луцьку з'їжджаються гірники з Нововолинська. Вони подолали майже сотню кілометрів, аби вкотре висловити своє обурення. Їм вже 3 місяці не виплачують зарплатню. Жінка заробляє гроші, я поки стаж. Отак, таке життя. Якось викручуємося, так як всі, тож ми всі однакові. Щось, десь щось батьки допомагають, десь, ну, щось викручуємося. Ну, то як. Середня 7 тисяч, певно, по шахті середня заробітна плата. Зарплата замала, та й ту не віддають, кажуть гірники. Кожну копійку доводиться вибивати протестами. На сьогоднішній день, можна сказати, заборгованість на серпень, вересень і жовтень. Статутний фонд оплати праці 2 мільйона 75 тисяч. О, на місяць. Від замку Любарта шахтарі дійшли до будівлі Волинської обладміністрації. Увесь шлях мітингувальників супроводжують поліцейські та місцеві активісти. Під стінами обладміністрації мітингувальники влаштували гучну акцію. Вони безперервно стукають касками і вимагають грошей. Зарплату шахтарям! Зарплату шахтарям! Зарплату шахтарям! Шахтарі хотіли поспілкуватися з губернатором, але вийшов його радник і повідомив, голова у відрядженні. Ми хочемо, щоб губернатор з нашою ініціативною групою поїхав в Київ, щоб ми там зуміли зустрітися з представниками влади. З нашого боку, от ми робили і будемо робити все необхідне для того, щоб цю ситуацію, ну, по-перше, її виправити, да, і ну, задача номер 1, обов'язок наш, щоб шахта номер 10 була добудована. Зрештою, представники обладміністрації пообіцяли організувати зустріч гірників із топ-чиновниками. У жовтні вони вже їздили на мітинг до столиці, потім влаштували страйк у Нововолинську. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Луцьк. На Закарпатті влаштували обласний чемпіонат серед бригад екстреної допомоги. Медики демонстрували своє вміння робити під час екстремальних ситуацій. За перебігом змагань стежили мої колеги. Сигнал отримали і вже за кілька хвилин карета швидкої на місці. За легендою, на лікарів чекає мотоцикліст, який потрапив у ДТП. У нього численні забої та травми. Проте є ще один симптом – розміром з горошину, червона пляма на шиї. Виявляється, чоловіка за кермом вкусила бджола. Причиною ДТП став анафілактичний шок. Пульс нема. Ноги, Романович, ноги. Ноги, цілі. Ноги, цілі, так, цілі, добре. Так, ставлю. Я задоволений, що більшість справилася і ну, це радує. Героєві, який вдає постраждалого, потрібно добряче запастись терпінням, адже рятувати його будуть ще 14 разів. Безпосередньо практичні навички, які в кожному окремому випадку бригади з ними працюють і відпрацьовують. І це дає нам змогу підвищити той рівень кваліфікації. Лікарі продемонстрували свою оперативність у їзді, надавали першу медичну допомогу при серцевому нападі, рятували молодиків, що стікали кров'ю після бійки на вечірці. Грудна клітка. Аускультативно. Все нормально. Дякую. Кожне із завдань для медиків непросте. Умови наближені до реальних. Основна мета – вдосконалити навички роботи в екстремальних ситуаціях. Учасники кажуть, у своїх силах упевнені, адже за свою практику вже пережили різні випадки. 2 хлопчиків розбилися, один насмерть, а другий із травмою бедра, із політравмою. Я вже працюю з 96-го року, але коли стосується констатації смерті, то декілька разів перевіряєш, чи ти... Буває, щось, як кажуть, не пропустив. Ми надавали екстрену допомогу у машині, хвала Богу, здоровий хлопчик по сьогоднішній день. Це вже другий чемпіонат бригад екстреної медичної допомоги на Закарпатті. Цього разу першість здобули господарі змагань – медики з Міжгір'я. Катерина Сирівкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область. У Сполучених Штатах вшановують загибель від тоталітарних режимів у всьому світі. Окремо, в заяві Білого дому з нагоди Дня пам'яті жертв комунізму зазначено, що Голодомор свідомо організований проти українців. Тим часом ще один штат – Вірджинія – масову загибель українців у 1932-33 роках визнав геноцидом українського народу. У документі, що видав губернатор американського штату, наголошено – режим Йосипа Сталіна через вилучення у селян землі, зерна та худоби штучно створив голод в Україні. І це безпосередньо спланований акт геноциду. Вірджинія стала 18-тим штатом США, який приєднався до вшанування 85-х роковин Голодомору. Два американські штати після виборів очолили нащадки вихідців з України. Губернатором Колорадо став демократ Джаред Поліс. Він представник уже третього покоління мігрантів, які прибули до штатів з України і Польщі. Своє походження активно використовував під час виборчої кампанії. Мовляв, завдяки досвіду зможе належно захистити права мігрантів та біженців. Штат Іллінойс очолив демократ Джей Роберт Пріцкер, який походить з українських євреїв. Сім'я конгресмена серед 15 найбагатших у світі. Новий конфлікт Дональда Трампа з пресою. Білий дім позбавив акредитації журналіста CNN. На прес-конференції після завершення проміжних виборів до Конгресу американського президента роздратували кілька гострих запитань від Джима Акости. Після словесної сутички про міграційну політику та ймовірне втручання Росії у вибори 16-го року Трамп попросив журналіста віддати мікрофон. Той відмовився. За це голова Білого дому публічно назвав його грубіяном. Годі, віддайте мікрофон. Чи непокоїть вас звинувачення, пов'язані з цим розслідуванням? CNN має бути соромно за те, що ви на них працюєте. Ви грубіян і жахлива людина. Ви не повинні бути частиною компанії CNN. У Норвегії завершилися найбільші від часів Холодної війни навчання НАТО. Загалом у військових маневрах узяли участь 50 тисяч армійців із понад 20 країн-членів Альянсу. Начальник Генерального штабу Норвегії відзначив наполегливу роботу військовослужбовців. Вишкіл тривав на Балтійському морі та Північній Атлантиці майже 2 тижні. Майже 250 нових «Боїнгів» можуть мати фатальні несправності. Після авіакатастрофи літака в Індонезії компанія-виробник вирішила надіслати операторам попередження про можливі технічні негаразди. Йдеться про нові моделі «Боїнг 737 Макс». У них датчик контролю польоту може видавати хибні показники. Інформація з бортового самописця розбитого лайнера підтвердила, у літака були некоректні дані про швидкість та висоту. У Ханої, столиці В'єтнаму, відбудеться черговий етап «Формули-1». Гран-прі в рамках чемпіонату світу пройде 2020 року, але місто вже готується до історичної події. За словами генерального директора «Формули-1», країна має 3 роки, щоб збудувати траси. Наразі В'єтнам активно розробляє проєкт швидкісних доріг і планує низку заходів для популяризації цього виду спорту. У Британії комунальні служби почали дбати про жаб. Чому і як саме у мегаполісах країни рятують земноводних, розповість Єлизавета Журавель. Щороку у Великій Британії під колесами автівок та в каналізаційних стоках гине понад 10 тисяч жаб та інших земноводних. Такі невтішні дані опублікували місцеві природоохоронні організації. А тому нещодавно ентузіасти разом з комунальними службами взялися рятувати ропух. На всі каналізаційні стоки ми почали встановлювати спеціальні драбини, якими земноводні можуть вибратися зі стічних вод на поверхню. Це переважно в районах неподалік від водойм, адже жаби, ящерки та тритони мешкають саме біля води і найчастіше перебігають дорогу, можуть впасти у люк. Ці драбини розробили волонтери разом з британськими герпетологами, які вивчають плазунів. Конструкції складаються з нержавійного алюмінію та сітки, за яку жаби можуть чіплятися та вилазити на поверхню. Ми спеціально розробили таку сітку, щоб лапи амфібій не заплутувалися в ній. В екосистемі жаби виконують функцію санітарів. Вони знищують комах, які є потенційними шкідниками врожаю на наших садах та городах. Вартість однієї такої драбини – $20. Спершу їх встановлюватимуть у місцях найбільшого скупчення земноводних. Потім планують обладнати кожен люк у всіх районах міста. До таких радикальних дій британці вдалися після звіту Всесвітнього фонду дикої природи. У ньому зазначено, що лише за 44 роки внаслідок людської діяльності знищено 60% видів тварин. Волонтери сподіваються, спільними зусиллями їм вдасться допомогти не лише земноводним, а й усім видам тварин, численність яких щороку стрімко скорочується. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Собакотерапію перед матчем влаштовують для хокейної команди з американського штату Північна Кароліна. На тренування перед важливою грою запрошують чотирилапих. Цуциків випускають на поле, і хлопці можуть погратися з ними протягом 20 хвилин. За словами наставника, така розвага позитивно впливає на настрій гравців. Вони менше нервують перед матчем, і приємні емоції підіймають бойовий дух команди. Осяяні ліхтарями будинки, молитовні церемонії, сотні свічок та фейерверків. Так у Індії розпочався фестиваль вогнів Дівалі. Щоосінь індійці святкують перемогу світла над пітьмою, добра над злом. Вони запалюють ліхтарі, запускають фейерверки, потім дарують своїм рідним солодощі. Також індуси ретельно прибирають оселі та відчиняють вікна і двері, чекають на прихід богів. 11-річна київська школярка започаткувала власний стартап. Дівчинка випікає та розносить гарячі круасани своїм сусідам. Що надихнуло дитину до власної справи та куди витрачає зароблені кошти, дізнавалася Юлія Касяну. Випікати та розносити гарячі круасани сусідам школярка Саша почала рік тому. На стартап надихнула мама Наталя. Жінка жила за кордоном, де щоранку ласувала круасанами в кав'ярні. А от повернувшись до України, альтернатив поруч із будинком не знайшла. Я знала, що мамі дуже подобається круасани їсти. І їй було дуже... вставати зранку, одягатися, йти у якусь пекарню, їхати. Їй було, не знаю, некомфортно чи просто, далеко. Мої пристрасті до круасанів і Сашине бажання мати свій бізнес, воно якось так все пересіклось, і з'явилася така ідея доставляти гарячі круасани таким же любителям круасанів, як ми. Перших клієнтів Саша знайшла у своєму домі. Згодом круасанами зацікавились і мешканці сусідніх будинків. Дівчинка розповідає, найчастіше доставляє випічку у вихідні, але бувають замовлення і в будні. Щоб встигнути випекти та рознести круасани до уроків, прокидатися доводиться о 5:30. Каже, іноді бореться з лінощами, але результати стартапу мотивують. Мені подобається заробляти на якісь речі, які мені подобаються, які мені потрібні. Якось я заробила собі на відпочинок взимку, катання на лижах, а потім я заробила на поїздку у Болгарію. Окрім сусідів, своєю запашною випічкою юна кухарка частує військових. Кілька разів на місяць дівчинка разом з мамою возить круасани до столичного шпиталю. Дуже смачні, ми їх з хлопцями, як нам приносять, ми з хлопцями розділили за вечір, буквально їх вже нема. Ми собі під каву, під чаєм. У майбутньому дівчинка мріє створити власну пекарню та самостійно заробити кошти на навчання за кордоном. Юлія Касян, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». Міккі Маусу 90. З цієї нагоди компанія Дісней відкрила у Нью-Йорку виставку, присвячену відомому мультиплікаційному персонажу. Експозиція розповідає про життя і пригоди популярного мишеняти та його друзів. Відвідувачі можуть подивитися перші мультики про Міккі Мауса, сфотографуватися біля оригінальних стендів та навіть скуштувати морозиво, створене спеціально з нагоди свята. Ми намагалися розповісти історію Міккі Мауса від самого початку, зосередившись на добре знаних глядачам фактах. Хоча, може, хтось відкриє для себе щось нове. Тому в експозиції є і мультики ще 30-х років, і роботи сучасних художників, які працюють з образом Міккі Мауса. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня вже о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. А я з вами прощаюсь до завтра. Приємного дня.